Мої вітання усім, хто зараз з нами. Навчання розпочали понад 433 тисячі першачків нової української школи, повідомляє Міністерство освіти і науки України. Які зміни чекають цьогорічних школярів, говоритимемо сьогодні. Гості студії – начальниця обласного управління освіти і науки обладміністрації Ольга Хома. Вітаю вас. Вітаю вас. 40 загальноосвітніх навчальних закладів Тернополя відзначили свято першого дзвоника, розповіла заступниця начальниці міського управління освіти Ірина Сум. На урочистостях в одній з шкіл побували наші журналісти. Під час святкування на площі біля школи директорка Руслана Петрокушин, учні та вчителі затанцювали спільний танець. Для учнів школи вперше цього навчального року дзвонили 11-класник Ілля Маланчук та учениця першого класу Каміла Тарашевська. Цьогоріч в третій школі три випускних класи. Ірина Бобровська – учениця 11-го А-класу. Цей рік має бути дуже продуктивний, все ж таки в кінці нас чекає ЗНО, і я хочу взяти від цього року по максимуму, щоб докласти як можна більше зусиль для того, щоб поступити і досягнути своїх цілей. За словами директорки третьої школи Руслани Петрокушин, цьогоріч у закладі навчатимуться учні у чотирьох перших класах. Вони йдуть за стандартом нової української школи. По-новому оцінювання його немає, воно вербальне. Вчителі словесно їх оцінюють, мотивують десь цим, заохочують. Звичайно, нові підходи, нові підручники, нові класи. Кожен учень першого класу забезпечений усім необхідним. І методичними матеріалами вчителі забезпечені, і меблі, і нове обладнання. У першому В-класі 38 учнів. Їхня вчителька Світлана Цибульська знайомить їх та розповідає, як поводитись у школі. Першокласник Олександр Табачинський розповів про перший урок. Мені у школі гарно вчитися, і я нічого не боюсь. Буду вчитись з новими дітьми, і буду вчитися розуміти одне одного. Юрій Герчаківський – також учень першого В-класу. Я не переживаю, я сьогодні їду в ресторан святкувати. Вчителька зараз каже, чи квіточки замальовувати. Ми їх повісимо на дошку і після того наші батьки це будуть бачити. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії бачите на своїх екранах, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. А у нашій студії начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Пані Ольга, от ми побачили сюжет з свята першого дзвоника. Чи традиція ця продовжуватиметься урочистого святкування Дня знань? Ми маємо розуміти, що перший день вересня – і саме День знань, і посвяти студентів. Це є символічним днем. Я хочу зазначити, що це, чому він називається Днем знань. У цей день символічно відзначають День людських знань. Бо ми розуміємо, що все має побудоване бути, як і наша держава, на знаннях людей. Відзначення його кожен мав би відзначати так, як його бачить. І ми це на сьогоднішній момент вже побачили по різних навчальних закладах. Кожен його відзначає по-своєму, як його відчуває і як його розуміє. Особисто я не є прихильницею лінійок, скажу вам відверто. Це перше, і не є прихильницею чиновників на таких лінійках, бо вважаю, що це є свято батьків, вчителів, і в першу чергу наших дітей, де їм не дуже цікаво чути, як чиновники розповідають про ту чи іншу роботу, чи бажають тих чи інших досягнень чи звершень. Я думаю, що батькам і дітям набагато цікавіше побачити певних казкових персонажей, почути цікавих насправді людей, які є дуже і дуже популярними у нашій країні чи за її межами. І тому ці лінійки потрібно, чи святкування Дня знань потрібно проводити зовсім по-іншому. І точно не на лінійці. Якщо ми говоримо про урочистості, вони би мали б стосуватися тільки першокласників, дітей, які ознайомлюються зі школою, і саме для них би мало бути це свято.
Як повідомило Міністерство освіти і науки, 433 тисячі першачків в Україні. Скільки маємо учнів таких на Тернопільщині? Мені шкода, але насправді Тернопільська область цьогоріч має на 600 учнів менше, ніж минулого року. За парти сіло 11 600 першачків, що в порівнянні з іншим, з минулим роком, коли ми мали 12 200. Але інший момент можу зазначити, що у навчальних закладах Тернопільської області навчатиметься в порівнянні з минулим роком на 1900 учнів більше. Що це означає? Ми маємо розуміти, що першачків пішло менше, але у 10 клас набагато більше учнів пішло, ніж минулого року. Це так звані демографічні тенденції? Так пояснюється. Щодо першачків, це так. А що стосується 10 класу, то всі розуміють, у які би вузи вони не пішли, зовнішнє незалежне оцінювання потрібно здавати як у закладах професійної освіти, так і коледжах або вищих навчальних закладах першого-другого рівня акредитації. А скільки шкіл запрацювало в області? В порівнянні з минулим роком менше. Минулого року у нас працювало 723 заклади загальної середньої освіти, цьогоріч 717. Але хочу зазначити, що у цій кількості, про яку я говорю, так, зменшення навчальних закладів, тільки два призупинило діяльність, інші стали філіями закладів, опорних навчальних закладів. Опорні школи. Розкажіть, що загалом означає ця школа для учнів з певних населених пунктів? Я вам хочу зазначити перше, що ідея Міністерства освіти і науки щодо створення таких навчальних закладів насправді є хорошою, і вона мала дуже хороший зміст. На жаль, в певних моментах можу сказати, що вона себе повністю не оправдала. Чому? Поясню. Опорний навчальний заклад – це той заклад, який би мав надавати високі освітні послуги. Тобто якість освіти була, мала бути на дуже високому рівні. В положенні про опорний навчальний заклад говориться про те, що керівник даного навчального закладу мав би обиратися за конкурсом. Це перше. Наступний. Педагогічний колектив, який би працював в опорному навчальному закладі, мав би створюватися на найкращих педагогічних працівниках, які працювали як у філіях, так і у даному навчальному закладі. На жаль, ми цього не бачимо. Місцеві органи влади роблять опорні навчальні заклади тільки для того, щоб залучити певне фінансування. І навіть ідея Міністерства освіти про те, що філії мали би бути понижені в ступені, хоча б до першого ступеня, де початкова ланка мала б залишатися в селі, так, найближчому до дитини, а вже середня ланка і старша ланка мала би навчатися у саме опорному закладі, і, власне, ці діти, учні, мали би отримувати хороші освітні послуги. На жаль, цього також не відбувалося, і я можу говорити щодо Тернопільської області. З 33 опорних навчальних закладів, тільки у трьох закладах ми маємо пониження філій. Усі решта залишилися так, як були, тільки втратили свою юридичну особу. Тобто усі діти, усі педагогічні працівники тепер приналежать до опорно-навчального закладу. Інший момент. За останніх 3 роки я можу сказати про те, що в усіх опорних навчальних закладах Тернопільської області направду покращилася матеріально-технічна база. Я можу говорити про те, що велика кількість таких навчальних закладів енергомодернізовані. Ми бачимо заміну і дахів, і утеплення фасаду, і вікон, і створення хороших прибудинкових територій, де, направду, батьки можуть побачити не тільки хороший, якісний корпус цієї школи, але і очікують саме надання хороших, якісних освітніх послуг. А хто відповідальний, зокрема, за ці мінуси у створенні опорних шкіл, про які ви назвали? Я можу говорити один дуже важливий чинник. Рішення приймають місцеві органи влади щодо створення опорного навчального закладу. Це перше. Друге, в положенні дуже гарно в дужках написано, що за рішенням засновника може понижуватися філія. І тому всі звертають увагу те, що написано в дужках за рішенням засновника. І, на жаль, відбувається те, що відбувається.
Тобто проблема в тому, що діти так і не отримують належних послуг освітніх, а йдеться про збереження робочих місць. Фактично так. Як ви, як керівник обласного управління освіти, можете вплинути на цю ситуацію? Я думаю, що зараз може вплинути Міністерство освіти і науки, тому що розроблене нове положення щодо опорних навчальних закладів. Я знаю про те, що хочуть цей лист або наказ вже створити і його юстувати. Тобто він має уже повні права до виконання, де чітко будуть прописані нормативи, які будуть забрані саме з цього положення, яким на даний час керуються усі місцеві органи влади. Маємо 2 вересня сьогодні, навчальний рік розпочався. Чи забезпечені діти, школярі всі необхідними підручниками? На жаль, можу говорити, що не усі. В першу чергу не забезпечені повністю підручниками 6 та 11 класи. 2 і 5 класи забезпечені повністю шкільними підручниками. Перше і найголовніше, це ми маємо розуміти, що другокласники, те, що нам необхідно було, 100% забезпечені підручниками, і усі вчителі, які працюють за стандартом нової української школи, мають можливості працювати, і батьки мають можливості спостерігати за тим освітнім процесом, який відбувається у їхніх навчальних закладах. І насправді найкритичніший момент – це 11 класи. Сьогодні ми маємо забезпечення 75%, але очікуємо, що в найближчий час ми мали би отримати решта 25% підручників. А чому так? Чому не 100%? В чому проблема, що школярі не мають достатньо книжок? Я вам зараз не готова говорити, але знаю точно, що на території України тільки одне підприємство є, яке проводить такі закупівлі. І зрозуміло, що коли проводяться тендерні процедури, не завжди ми маємо хороший результат чи кінцевий результат того, що би мало відбуватися. Адже дуже багато видавництв подають скарги в антимонопольний комітет, розуміючи про те, що десь не була врахована їхня ідея. Як щодо іншого матеріально-технічного забезпечення, необхідного для школярів? Що стосується початкової школи, то хочу сказати, що ми можемо говорити, на сьогодні не є 100% забезпечення, але є дуже важливий чинник того, що місцеві органи влади, які би мали забезпечити 10% співфінансування усього необхідного обладнання для нової української школи, десь не дуже відповідально віднеслися до своєї роботи. І ми маємо ряд громад і районів, які до сьогоднішнього часу не виділили співфінансування на нову українську школу. Хоча, хочу сказати, таких громад і районів є мало, але разом з тим вони на сьогоднішній час існують. Мені підказують, до нас телефонує телеглядач. Доброго вечора. Доброго вечора. Я до вас телефоную зі Збаразького району. Доброго вечора. Можете ставити запитання. Алло, чуєте мене? Телефоную до вас з Збаразького району. І мав таку проблему, що у мене брат вчився в 10-му класі минулого року, і не вистачало підручників. І це так само по сусідніх селах такі самі проблеми. Ну що, в селі не вистачає підручників. Як чи буде ця зміна якось в майбутньому, чи в цьому році не буде таких проблем? Що ви можете сказати? Дякую за запитання. От ми вже частково порушували це питання. Яку безпосередню відповідь можете дати телеглядачу? Я би порадила перше звернутися в відділ освіти, який знаходиться на їхній території, щодо забезпечення підручниками. Якщо вони нададуть відповідь, що немає таких, вони можуть спокійно звертатися до нас, і ці питання насправді врегульовуються, бо кількість підручників для 10 класу, наприклад, на території Тернопільської області є достатньою. І якщо в якомусь районі чи в якомусь селі, школі бракує таких підручників, ми можемо позичати з іншого району, з іншого навчального закладу. Я дякую вам за відповідь. У селі Манаїв Зборівського району 22 серпня згоріла школа, де навчатимуться учні з цього села, дізнавався мій колега Богдан Бунчук. Першокласник Арсен Глемба йде у Гробузівську школу на перший дзвінок. О,
Господи, помолімся. У мене є зустріч з мамою, пішла до школи. Я хочу читати. Виконує обов'язки директора школи Ірина Швець, також вона учителька початкових класів. Тема першого року «Добро починається з тебе». Жінка розповіла, що в комбінованому класі навчатиметься шестеро дітей. Ця школа збудована у 1989 році. У 2018 році школу закрили. Це є перший клас три дитини, третій клас одна і дві дитини в четвертий клас. Партами район забезпечив, комп'ютер дали, казали, місяць часу інтернет підведуть до школи і казали, що всьому будуть допомагати. У школі на даний момент є досить такі багато стендів, парти нові забезпечені. Обіцяла Інна Романівна з Манаєва, що різні шафи дасть, теж парти другі новіші дасть, щоб на певний період використання, щоб були в школі. На даний момент є з чим працювати. Підручників нема, але по інших школах обіцяють повиділити пару комплектів. Михайло Баран привіз на мотоблоці з Манаєва на перший дзвінок внука Михайла Вонса. Чоловік каже, що через те, що у їхньому селі згоріла Манаєвська школа, має тепер їздити 3 кілометри до Гарбузівської. Ми трохи возили його його технікою. Дорога та трохи яма, десь обіцяють, що дороги поєднаються ліпше, та й помаленьку прийдемо, що робити. Десь наша школа згоріла, причина невідома поки. А мусимо, десь діти мусять вчитися. Пожежа у Манаєвській школі на Зборівщині сталася 22 серпня. Вчора 19 учнів прийшли під Манаєвську школу, щоб відсвяткувати свято першого дзвінка. Навчатися цього року мали там 34 дитини, педагогічний колектив – 8 вчителів. Директор школи Інна Сеньків показала навчальний заклад і розповіла, де зараз навчаються учні. Першочерговим було рішення, щоб відновити Гарбузівську початкову школу. Тоді наші учні початкової школи мали би навчатися там. Зателефонували до нас з Львівщини, село Звишень. Зателефонував директор, приніс свої співчуття. І запропонував, якщо не маєте наразі де, ми готові вам простягнути руку допомоги, щоб ваші дітки навчалися за час, коли ви будете відбудовувати свою школу. Цей варіант батьки розглянули з задоволенням, оскільки зразу було запропоновано підвіз учнів і дворазовий. Більшою чисельною кількістю, на даний час 27 учнів, сьогодні були на святі 1 вересня там. Троє учнів з Гарбузова, сьогодні ми вже домовилися про їхній підвіз. Також будуть їздити до Свеження. Троє учнів навчаються у селі Ратищів. Семирічна Марія Ковальчук навчалась у Манаєвській школі. Сьогодні пішла у другий клас Звиженську загальноосвітню школу 1-2 ступенів Бродівського району Львівської області. Батько Марії розповів, чому вирішили, що дитина навчатиметься у Звижені, а не в Гарбузівській школі. Чоловік каже, від Манаєва у нову школу їхати автобусом потрібно 7 кілометрів. Ми вирішили туди, бо там саме ближче. Ну і так всі туди давали, і ми мусили дати свою дитину, бо за те, що саму одну дитину я боюся пускати без нагляду в друге село. Отже, ми побачили, яка склалася ситуація із навчанням дітей зі села Манаїв. Як можете прокоментувати, зокрема? Ну, я думаю, що те, що початкова ланка залишилася в селі Гарбузів, так, це саме найближче село до даного. І все, що необхідно для нової української школи, даний навчальний заклад забезпечено. Почула щодо потреби підручників, я думаю, це питання буде вирішено і в найближчі дні, і проблем щодо забезпечення саме необхідним матеріалом, я думаю, також не буде. Що стосується питання довозу старшої ланки, так, батьки десь більш категоричні і вирішили, прийняли таке рішення. Хоча я можу говорити про те, що на території Зборівської громади є ті навчальні заклади, які також могли прийняти учнів і могли надавати також
ті знання, які необхідні для дітей. Але я так розумію, що дана громада таки більше прислухалася до батьків, щоб не було ніяких інцидентів та конфліктних ситуацій, погодилися на рішення батьків. Дякую. Мені підказують ще одне запитання від телеглядачів. Доброго вечора. Доброго вечора. Хочу задати вам запитання. Доброго вечора. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Хочу задати запитання. Чому у 21-й школі потрібно платити 250 гривень за навчання? Дякую. Наскільки ми розуміємо, ця ситуація пов'язана із тим, що міська влада вимагає, щоб діти з інших населених пунктів сплачували. Я думаю, що це вперше треба звертатися до міської ради, так, і до міського управління освіти, адже я знаю, що таке рішення приймав виконком міської ради, саме щодо оплати, я так розумію, мистецьких дисциплін. Не за навчання, а саме за мистецькі дисципліни, які на сьогоднішній час є. Я можу говорити, що місцеві органи можуть таке робити, але для того, щоб відмінити, які би ми на сьогоднішній час листи не надсилали, я думаю, є для цього суд, де можна подати таке звернення, саме судову справу відкрити, і тоді побачимо, які будуть результати судового рішення. Ще важливо, щоб вони були виконані, ці результати. Нова українська школа залишатиметься у пріоритеті і цього уряду, запевнила міністерка освіти і науки України Ганна Новосад. Давайте послухаємо її цитату, потім повернемося. Нова українська школа продовжить бути пріоритетом і для цього уряду. Я особисто налаштована на тісну співпрацю з усіма агентами змін, які останні 2 роки робили зміни у школі можливими. Крім того, спільно з Комітетом з питань освіти, науки та інновацій ми напрацьовуємо та представимо план змін у підходах до управління та фінансування у вищій освіті та науці. Найнагальніші завдання перших 2 тижнів, окрім формування команди, робота зі складним проєктом держбюджету на 2020 рік та підготовка проєкту закону України про повну загальну середню освіту. Міністерка освіти і науки України Ганна Новосад. Отже, ми почули в загальному, що сказала міністерка освіти і науки про реалізацію концепції нової української школи, зокрема, які завдання виконуються у цьому навчальному році. Ми неодноразово говорили про те, що відбувається ряд змін, так, але дуже важливим моментом є і було зазначено про те, щоб прийняти закон про загальну середню освіту. Адже ми прекрасно розуміємо, що закон про освіту прийнятий, закон про загальну середню освіту є старим, і він суперечить новому закону про освіту. Тобто ми в першу чергу очікуємо прийняття саме закону про загальну середню освіту. Це перше. Друге, я думаю, усі чули про те, що указ президента про відмінення шкільної форми. Хоча я можу говорити про те, що наші діти вже давно не ходили у шкільних формах, це перше. Тільки ходили спеціалізовані школи або ті навчальні заклади, які визначили для себе певний дрес-код. І зрозуміло, що і на сьогоднішній час, я думаю, кожен з вас бачив у місті Тернополі ті навчальні заклади, які дотримувалися свого певного дрес-коду. Діти і на сьогодні пішли до навчальних закладів саме у такому вбранні, хоча воно різноманітне, але відповідної тканини і певного забарвлення ця тканина. Це перше. Наступне – відмінення дощок. Дощок пошани, і я думаю, що це правильно, бо в навчальних закладах переважно діти знають, хто в них є самий-самий мудрий. І більшість про них чує, бачить їх на олімпіадах чи на будь-яких інших заходах. І десь це питання, як розглядається про те, що інша частина дітей десь психологічно відчуває певні комплекси, адже не всі мають задатки вчитися на відміну, хоча вони вчаться добре і в силу своїх можливостей. І для когось отримати 9 балів – це є насправді дуже круто, і він вважає, що от він молодець сьогодні, бо досягнув насправді для себе досить високого результату. Наступне, про що неодноразово говорилося, це електронні учнівські квитки. Я це розумію, як їх можна ввести
у закладах загальносередньої освіти в міст обласного значення, але, направду, не розуміє, як ми це можемо зробити у сільській місцевості, в малих закладах загальносередньої освіти. Але час покаже, побачимо, розставить усе, і я думаю, що ми зможемо це побачити надалі в практиці. Наступне, і дуже важливий момент цьогорічний, це те, що на сьогодні, якщо ми завжди говорили, що гроші ходять за учнем, то зараз гроші підуть і за вчителем. Тобто підвищення кваліфікації, педагогічні працівники зможуть проходити не тільки в інституті після дипломної освіти, а будь-де, де вони забажають. Бо кошти тепер приходитимуть на школу. Перші результати, які ви побачили, зокрема після впровадження першого року нової української школи? Насправді, хочу сказати дуже важливий момент. Наші діти вчаться у різних формах, які тільки є. Але інший і дуже важливий момент. В ігровій діяльності знання вони здобувають найкраще. І перший рік, і перший клас показав про те, що граючись навчаємося, це дуже і дуже добре. І діти з великим бажанням хочуть йти до школи, бо їм там комфортно, гарно, затишно. І крім того, що вони навчаються, вони всі один голос говорять про те, що вони граються. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з начальницею обласного управління освіти і науки Ольгою Хомою. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей в ефірі.